У світі сьогодні відзначають День дитячих винаходів. Ми можемо теж похвалитися результатами. До нашої студії запросили Юрія Кефорука і Олега Хлопука. Це учень і викладач, керівник гуртка «Науково-технічна творчість та винахідництво». І ми сьогодні зможемо навіть показати ті розробки, ті результати, які вже є у вас. І це дуже приємно, тому що у нашому місті і взагалі в нашому регіоні є багато талановитих молодих людей, які можуть зараз зробити щось важливе для суспільства. Отож, дякую, що ви сьогодні з нами. І почнемо, мабуть, з вас, пане Юрію. Як ви вважаєте, на сьогодні в Україні є така можливість так займатися з дітьми, і вони можуть показувати свої винаходи, свої результати і те, що вони зробили на сьогодні? Так, вітаю, шановна студія, шановні глядачі. Я керівник гуртка від Малої академії наук, науково-технічна творчість винахідства, тому ми маємо безпосереднє відношення до цього свята. З приводу того, з доступності, я хочу сказати, що наразі доступність для технічного комп'ютерного моделювання, таких як 3D, 5D, і у проєктуванні в просторі Arduino є доступним, і діти можуть втілювати свої мрії. Для цього багато всього не треба, треба тільки воля, бажання і знайти і однодумців. Угу. Взагалі, як діти-винахідники вплинули на прогрес, на розвиток суспільства? І ми знаємо, що є багато дитячих винаходів, які дорослі не могли би навіть собі уявити, а діти зробили такий прорив. З приводу прогресу я хочу сказати, що ми, звичайно, відслідковуємо, так умовно кажучи, наших конкурентів чи однодумців. Але я вважаю, що кожна дитина є унікальною, і задача керівника – розкрити її потенціал, змотивувати і зробити з неї вектор для того, щоб вона змогла добитися успіху. Угу. Ну, які вже є розробки на сьогодні? Ми знаємо, що ви отримали премії, і ми знаємо, що ваші винаходи вже не просто в розробці, а вони вже практично в роботі. Наразі я прийшов в систему позашкільної освіти 4 роки тому. До цього я працював інженером-конструктором в КБ «Південному», і я самі принципи роботи інженерної построїв серед дітей. Тобто, вони в мене займаються сугубо практичними, прагматичними речами. З приводу тих, які ми проєкти зробили прототипи. 2 роки тому ми зробили роботизований асистент хірурга, робот, який керується голосом. Задача робота була унеможливити людський фактор і помилки людини звести до нуля. Потім ми замахнулись на проєкт переробки опалого листя в бумагу. Причому ми не повторювали проєкт, а зробили свій, ідентичний. Далі, виходить, от пан Олег Хлопук, разом з ним, він є автором, розробили фільтр для очистки води в польових умовах. І був ще цікавий проєкт – це фляга. І фляга, і фільтр є системою щодо очищення води в польових умовах для наших військових. Угу. От. І як це все вже працює? Пане Олеже, розкажіть про свої задуми, про те, чому вам спало на думку зробити саме це, а не щось інше. І невже раніше такого не було? Вітаю, я Олег. Я розробляю концепт фільтра щодо очищення води в польових умовах. В Україні ця технологія є дійсно унікальною, бо ніколи ще в українському ринку ще не було такого фільтру, який очищувався за допомогою ксилеми. Це заболонь всередині неквітучих дерев, що прибирає більшість збудників діарейних захворювань. Ось я вам можу продемонструвати це. Ця ксилема є дійсно дуже унікальною, бо вона є екологічно чистою. Ага. Так, ви можете побачити. Ну, така, як знаєте, схожа на такий шматочок дерева просто. Так. В Україні зараз ведуться розробки, це Івано-Франківщина та Запоріжжя. Вони ведуть розробки щодо фільтру, щодо очищення води за допомогою ксилеми. Я бажаю їм успіху. Зараз ми працюємо. Пахне деревом. Так. Дерев'яна така штучка. Скажіть, будь ласка, вона якось вставляється потім кудись. Як вона працює? Вона працює так, що мій фільтр, він складається з двох
частин. Тобто це перша конструкція фільтра, вона повністю збірна, тобто вона має більшу міцність і вона використовується як основний компонент фільтрації. Вона вставляється посередині між піском та активованим вугіллям. Друга саме конструкція фільтру, вона є розбірною і теж вона знаходиться всередині, посередині і використовується саме як очисний матеріал. Він є основним очисним елементом мого фільтру. Тобто наливаєш воду, якщо так просто, ну для, як знаєте, для тих, хто не знає взагалі, що це таке, просто ми беремо брудну воду, наливаємо туди її в той фільтр і за який час? Чистою буде вода. Приблизно час фільтрації води одного літра води сягає однієї години. Я вважаю, що це є дійсно гарним результатом, бо на один день нашому бійцю ми орієнтуємося перш за все для наших бійців, потім на цивільне населення, то перш за все це літр води за годину, це є дуже гарним результатом. Так, ну, єдине, можна поправочку? Може довго? Можна я поправочку так, зроблю? Дивіться, для того, щоб фільтр працював ефективно, необхідно створити штучні умови. Тобто нам треба підвищений тиск створити. Тобто система фільтра з чого складається? За нашим задумом, той, який ми зробили прототип і участвували в конкурсі. У нас є ємність, куди ми наливаємо грязну воду. До неї під'єднуємо фільтр. До цього фільтра під'єднуємо другу ємність. Робимо так званий сапун, коли вимірюємо тиск ззовні всередині. І за допомогою груші, от на кшталт типу, того, як міряли тиск раніше, ми створюємо цей штучний тиск, і він пропускає цю воду через фільтр. І на виході отримуємо чисту воду. Але наразі у нас друга складова цього проєкту є фляга щодо військових. Ми розробили спеціальну форму фляги. Нас зацікавив форми бутилки Coca-Cola, Pepsi-Cola. Вибачте, це не реклама, це просто сам факт. У них горлишка бутилок різне. У Coca-Cola ось така, у Pepsi-Cola ось така. Ми дослідили по часу при однаковій щільності води, при однакових нормальних умовах, що час істікання води із пляшки Coca-Cola, там, де не випукла, а вогнута, на 7,6 секунд швидше. І опираючись на цю форму, розробили флягу. Тобто задум в чому? Боєць набирає грязну воду, в нього кожна секунда на вагу золота. Ну, так. Він створює тиск, відкриває, пришвидшено вона опорожняється. От такі от задум реалізували. Але ну це вже не година буде, а скільки це вже тоді? Дивіться, у нас наразі всі наші проєкти, вони знаходяться на стадії прототипів. Тобто це поки що розробка? Звісно. Якщо ви мені дозволите, я хочу сказати таку річ. Розумієте, яка штука? Проєкт, він сам по собі не робиться проєкт раді проєкта. Він має нести вирішення якоїсь проблематики, якусь ідею і гіпотезу. Тобто, наприклад, дитина мріє змінити світ. Да? Тобто, це гіпотеза, проблема, щось не устраює. І далі моя задача як керівника – допомогти цю гіпотезу або підтвердити, або опровергнути. Угу. Тобто, це за результатом висновки дослідження. За таким принципом робляться всі проєкти. Так, але ж наша зараз така важлива місія в тому, щоб це ще й працювало. Тобто, одна справа – це коли ідея є, інша справа – це коли ми можемо користуватися цим фільтром, розумієте, і ефективно користуватися, коли ось твоя задумка і твоя ідея, вона буде приносити не просто користь, а буде рятувати життя. І якщо ти це будеш розуміти, і що воно вже в тебе є, наприклад, так, і солдат там, ну не знаю, за 10 секунд собі очистив воду, так, то ти вже будеш розуміти, що я щось зробив. Наразі мій проєкт знаходиться на стадії між концептом та дійсним готовим проєктом. Саме я в своєму концепті описав фізичні та хімічні переваги мого фільтру з порівнянням з конкретними в Україні фільтрами. А у своїй бізнес-проєкті у фінансово-економічному ліцеї, де я є учнем 11 класу, я порівняв ці властивості з властивостями фільтрів подібних в Україні та описав економічний вплив цього фільтра та створення компанії, яка буде створювати ці фільтри для України.
Тобто вже є така задумка співпрацювати з ними, так, щоб можна було вже розробити. Якщо ви дозволите, я хочу сказати, що Олег вплотну підійшов до так званих бізнес-інкубаторів, бізнес-стартапів на стадії втілення. Але тут розумієте, яка штука? Для того, щоб реалізувати якийсь проєкт, дуже часто бажання буває недостатньо. Так же само... А що треба? Фінансування? Не обов'язково фінансування. Треба однодумці. Зараз, якщо я розсуждаю як керівник, якими викликами я зараз стикаюсь? Зрозуміло, що всі діти різного рівня підготовки, бо я беру їх вже тими, яких я воспитала. Ліцей, школа, коледж, неважно. Важно другое. Виклики, які стоять переді мною як керівником, це дуже часто, вони мало читають літератури, дуже часто розсіяність увага на Фейсбук, на Ютуб, недостатня здатність сконцентруватися. Не у всіх, але відвлечене внимання на різні, скажімо так, другорядні моменти. І плюс дуже багато соблазнів. Розумієте? Перенасищеність інформації. Це ті виклики, щоб зробити з дитини вектора, треба так, щоб в неї загорілись очі. Тобто я, по суті, являюсь як мотиватором, як тренером. А чим ви їх мотивуєте? Ну, по-перше, прикладами тих проєктів, прототипів, яких реалізували. Потім мотивую тим, що, розумієте, яка штука, от, наприклад, з різними керівниками навчальних закладів, в мене їх тут дуже багато, от, наприклад, гурток «Науково-технічна творчість, винахідництво», він і співпрацює із коледжем електроніки, і проходить на базі Слобожанського ліцею Слобожанської селищної ради. У мене є діти з другої середньої школи Дніпровської міської ради, є навіть з Вальдорфського ліцею, з ліцею сучасної освіти. І я всіми ними дуже дорожу. Я звертаюсь до адміністрації, кажу, от дивіться, є талановиті діти. Розумієте, яка штука? В мене всі проєкти за мої 4 роки вони діляться на ті, які відбулися, на ті, які проходять, і ті перспективи, які ми ставимо. Наприклад, в цьому році ми взяли участь у конкурсі шкільних космічних експериментів. 9 дітей з різних навчальних закладів, з коледжу радіоелектроніки 5 студентів, з ліцею сучасної освіти 1 дитина, з Вальдорфської школи 1 дитина, зі Слобожанського ліцею там 2 дитини. І, по суті, вийшло аж цілих 9. Далі, на конкурс Олімпіади генів України. Кожного року ми приймаємо участь в категорії «Наука». І в цьому році замахнулись на робототехніку. В цьому році ми єдині від області приймаємо участь і вийшли в національний фінал, який буде проходити на ВДНГ в Києві. Нас запрошено 30 січня. Наш проєкт признано конкурентоспроможним. І наша інженерна книга признана конкурентоспроможною. І зараз ми готуємося до виїзду. Так. А скажіть, будь ласка, пане Юрію, а що цей робот зможе робити? Тобто ви його все одно ж, якщо ми вже приходимо до такої практичної частини, то ми повинні розуміти, для чого це і з чим ми будемо працювати. Дивіться, зазвичай конкурси, які проходять по робототехніці, вони ставлять за собою якусь місію. Ну, наприклад, в тому році завдання було посадити дерева з определенним шагом в определенній послідовності. В цьому році місія спасти світовий океан. Нам треба зібрати сміття різної геометричної форми, наприклад, пластикова бутилка півлітрова, м'ячик тенісний по розмірам, да, кубик 5 на 5 сантиметрів, іграшки. І треба зробити так, щоб він переміщувався, так, щоб в нього маніпулятор виходив на определену висоту. Є определена зона острова, є определена зона управління. Тобто це механіка, це програмування, це так, щоб не можна було взяти готовий шаблон, а розробити. Ну і саме головне – надійність, щоб він не розвалився. Ну ви ж не велосипед будете знову створювати, так? Тобто це вже були якісь розробки, ну роботів вже багато в світі. Зараз, у вас чимось зараз, унікальний? Дивіться, зараз я хочу сказати таку річ. Я дуже радий, що доброчесність, вона набирає високих обертів. Чому? Тому що за конкурсом Олімпіади генів України наша задача була не тільки написати інженерну книгу, а зробити відео, викласти в YouTube. Перевіряють, чи є елементи плагіату. І якщо немає цих проблем,
нас запрошують, mm-hmm. розумієте? І по таким же критеріям, от Олег в тому році взяв участь у конкурсі Олімпіади генів України по категорії наука і взяв срібло. Розумієте? Тобто, якщо б, наприклад, пан Олег взяв золото, то тоді би була можливість вийти в суперфінал. Я завжди дітям кажу, для вашої мотивації у вас всього достатньо. Але для того, щоб зрозуміти складне, треба зрозуміти просте. Для того, щоб зрозуміти просте, треба собі дати відповідь, на, що ти робиш в цьому гуртку, що для тебе є цінним, і які проблеми ти хочеш вирішити. І змішані форми. Тобто, мій принцип простий. Сильні діти, середні, ті, які просто цікавляться, але ще не знають, що тут роблять. І виходить така синергія, яка видає дуже непогані результати. Привіщайтесь, будь ласка, чаєм. Я хотіла ще запитати з приводу переробки листя на папір. Взагалі, класна ідея. Угу. Дівчинка її розробила. Угу. І ось на якому етапі ця розробка? Я хочу звернути увагу на то, що неважно, який проєкт, навіть якщо він пересікається з якимось созвучними, ми ніколи не повторюємо і у нас ніколи немає проблем з доброчесністю. Акцент було зроблено на те, щоб зробити селекцію тих, тих видів листви стосовно нашого регіону, провести експерименти, отримати зразки і спробувати технологію з від'ємним тиском, з елементами вакууму. От. І ми отримали, виходить, ці зразки. Но до промислових етапів не дійшло з одної простої причини. Я, мабуть, по неопитності, коли понабирав дітей, я їх понабирав 11 клас. Я не подумав, що вони закінчать 11 клас. І підуть з гуртка. Да. І в мене ця дівчинка поступила вчасно в британську школу. Хлопець, з яким ми зробили роботизовану асистента хірурга, уїхав в Германію, розумієте? І в них вже інше життя. Вам треба продовжувати, пане Юрій. Але я наступного року став більш розумніший. Я вже почав набирати менше, степ-бай-степ. Одні поки він закінчить школу, чи вона, дитина, і можна буде, скажімо так, сформувати. Так як же тоді ці проєкти? Вони класні, їх можна розвивати, можна їх втілювати у життя. От на цьому етапі, виходить, ви зупинилися? Я нікуди не зупинився. У мене принцип, один з принципів, я ніколи не роблю за дітей їхні роботи. Угу. Розумієте? Тобто я як наставник, я як керівник, я допоможу відкрити цей підручник з фізики, з математики, розібратися, поможу сформувати цей проєкт, щоб він був конкурентоспроможний. Вплоть до того, що ми навіть вивчаємо цих членів журі, вивчаємо наших конкурентів, щоб розуміти, які там слабкі. Тобто у нас іде кардинальна робота. Навіть річ, яку ми репетируємо, от Олег знає, ці 3 хвилини – це жесть, тому що має бути впевнене, має бути, знаєте, не просто, як би це, ми просимо отримати, да? А ми стверджуємо, що ми на це здатні. Олег, а я хотіла ще запитати от з приводу фільтрів. От солдатам дають такі пігулочки, які очищують воду. Це зовсім інший принцип. Ну, вони є у багатьох солдат, тобто вони можуть навіть з води, з калюжі, там, з брудної води, очистити дуже швидко воду. Знаєте ви так про так, це? Так, я ну, знаю. От, це інший принцип, так, вашої фільтрації? Це більше хімічне очищення в них, угу. видається, пігулка. Це хімічне очищення. А в мене є механічне очищення, тобто в мене є суть мого фільтру – це очистити воду, використовуючи природні матеріали, які є в Україні. Тобто це пісок, це активоване вугілля та це ксилема, тобто це її можна здобути, використовуючи дерева клену чи дерева берези. Наприклад, це от найпоширіші в Україні дерева. Тобто екологічно чиста, так? Ви так, вони чисті. Єдине, що це пластик. Пластик ми зараз придумуємо над тим, щоб використовувати пластик, який є біорозлагаємим. Угу. Тобто я знаю людину, яка розробила пластик, який розкладається протягом 3 або 6 місяців. Це є дуже гарним результатом, і тому ми хочемо з ним співпрацювати задля подальшого успіху та розвитку проєкту.
Я, знаєте, справді пишаюся тим, що зараз є у нас такі діти, що ви даєте їм поштовх, пане Юріє, і що ви за них не робите, як ви сказали, не доробляєте. Хоча проєкти класні, можливо, можна було би подумати, як би їх... Розумієте, яка штука? Можливо, я підходжу до роботи як інженер, і я, виходить, трошки... почав з доброчесності, і мені, може, з цим проще, розумієте? І я хочу сказати таку дуже важливу річ. Любий проєкт, він опирається на гроші. Тобто, в даному випадку, проєкт, який ми розробили з Олегом, він опирається на те, щоб корпус зробити з ПЕТ-преформи, з якої видувається пластиковий бутон, бо вона дешева, вона масова виробництва. А наступним етапом буде біорозлагаємий пластик. Це як, ну, як така сверхзадача. Чому ну, так, би ні? Це наступний вже етап, над яким потрібно працювати. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли і розповіли про те, що є у нас, що ми можемо пишатися нашими здобутками, що ми маємо достатньо ідей, ідеї такі, над якими потрібно працювати і зараз вже домовлятися на іншому рівні, щоб можна було втілювати їх у життя. Дякую. Дякую. Якщо можна, я ще слово скажу. Запрошую до Малої академії наук в гурток «Науково-технічна творчість та винахідництво». Я вас увіряю, ваші діти будуть при ділі, і ми створимо такі проекти, які перевернуть весь світ і будуть достойного рівня. Ну, з такими ідеями потрібно так, щоб діти наші розвивалися. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.